Ласкаво просимо в математичні пригоди Елму і Зої! Сьогодні ми дізнаємося, що таке повільно і швидко. Зачекай! Чуєш, Елмо, я придумала! На старт, увага, рух! Давай, Зоє, а що ти придумала? А, точно, гаразд. Я хочу з цього листя зробити великі купи. Це чудова думка, Зоє. Гаразд, Елмо готовий. Біжімо! Ой, чекай. О, Зоє, ти збираєш листя дуже-дуже швидко. Так, я хочу зробити величезну купу листя, тому бігаю швидко. Елмо подобається збирати повільно і роздивлятися листочки. Дивись, цей листочок схожий на Зою. Ага, і справді. Ого, купа листя Елмо значно менша за Зоїну. Нічого страшного, просто я рухаюся швидко, а ти повільно. Гляньте на Зою, яка швидка, яка швидка, яка швидка. Гляньте на Елму, повільний він, який повільний він. Хтось сказав швидко і повільно? Ровере! Я, ваш чарівний друг Ровер, багато знаю про швидко і повільно. Ось мій великий, гарний, ягідний кущ. Мені його треба полити цією маленькою лічкою. Мені треба ще набрати води в цю маленьку лічку. Та я так ще довго буду поливати цей свій кущик. Дуже повільно. Але я знаю, що робити. Попрошу допомоги у слонення. Слоненятко! Ось тебе. Будь ласка, допоможи швидше полити ягідний кущ. Звичайно! Це буде дуже швидко. Заглянемо в інші двері, доки він сохне. Я, ваш чарівний друг Гровер, вже висох. І ось ще щось цікаве про швидко і повільно. Маестро, заграйте щось повільне. Вода, а тепер щось швиденьке. А, ми знову танцюємо повільно. Чудово, а тепер знову швидко. Швидше, ще швидше, і швидше. Ми вчимо про швидко і повільно, швидко і повільно, так швидко і повільно. Ми дізнались багато про швидко і повільно. Ось і я ваш м'якенький друг Ровер, приніс смачні ягоди зі свого великого гарного куща. Я хочу пригостити усіх своїх улюблених курчат. А допоможе мені моя дорога пані курочка. Так, пані курко, починаємо! Ого! Пані курка роздає ягоди дуже швидко, бо вона на роликах. А я повільно, бо ходжу ось цими ніжками. Може й мені рухатися швидше? Одну хвилинку. Тепер я можу пригощати своїх улюблених курчат значно швидше. Дивіться на мене! Ого, я їду дуже швидко. Швидше! Може, зашвидко? Та-да! Ну, а тепер ви все зрозуміли. Дякую тобі, що так багато нам розповів. Дякую, пані курко. Елмо дуже сподобалося вчити, що таке швидко і повільно. Мені теж, Елмо. Ну що, робимо далі купи з листя? Так, нехай Зоя збирає швидко, а Елмо повільно. Ми сьогодні дізнались щось нове, таке цікаве, чарівне та ігрове. Ми дізнались про швидко і повільно, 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 швидко і повільно.